Дорогі військові, ми вас віримо. Я вами дуже горжуся, що ви прийшли боротися за рідний край та захищати інших. Ми допомагаємо і будемо допомагати. Повертайтеся живими та з перемогою. Ми вас віримо. Я обіцяю бути достойною українкою. Слава Україні! Цей зворушливий лист, який читає Олена, у рух підтримки закарпатських військових принесла маленька жителька Ужгорода. Волонтери якраз пакують коробки з харчами для бійців 128-ї бригади. І саме туди кладуть цього листа. І таким чином ми пакуємо наші пакуночки, допомога нашим військовим разом з малюночками. І надалі вони прямують вже по місцям своїх прибуттів. Присилають маленькі ужгородці свої побажання військовим вже більше тижня. Є тут чимало малюнків. Ми пишемо на нашій офіційній сторінці в Фейсбуці, що ми були би раді, якби дітки також долучилися. Наприклад, коли закінчилась фарба, нам потрібно було малювати червоні хрести, щоб на машинах клеїти, то теж написали, дітки власноруч малювали і приносили до наших точок збору. Ці малюночки, це нам намалювали, особисто ці малюнки, це діти з нашої школи мистецтв. Ми просили, щоб вони малювали, а потім ми їх кладемо в коробки і відправляємо нашим військовим. Діти активно долучаються до підтримки військових у нелегкий час. Їх роботи особливі для героїв нашого часу, кажуть волонтери. Креативлять і дорослі. Принесли нам ось таку баночку, де пише «Смачного ми з Ужгорода, чекаємо тебе живим і банку верни особисто в руки. Слава Україні!» Це дуже класно і це домашня тушоночка, так що кожен може долучитися. Волонтери розповідають, вдячні всім за підтримку, а діткам нагадують, куди малеча може принести свої листи. До наших точок збору. Це Дастор, це Новий Вопак в Новому районі та Епіцентрі. Люди туди зносять, потім ми це отримуємо і от фасуємо по коробкам. Це підтримка. Тим паче підтримка не просто їх, а підтримка всієї України, підтримка майбутнього України. Як-не-як, дітки – це наше майбутнє і дуже круто, що... Ну, не дуже круто, дуже жаль, що діти насправді розуміють, що в країні йде війна, але дуже круто, що вони можуть підтримати словами, малюнками, і це приносить радість і маленьким, і дорослим.